Кавончик дам їсти. Відкриваємо сезон на кінці літа. Так має бути? Ну так. Да. То в середині літа взагалі не тратив повно. Ми зробили коктейль з чорнійки, банан, молоко, ванільний цукор. Грає роль велику. Купив Ашані каравані. Ми любимо цьому. Такі штучки, печенька, рошенівські печеньки. І таке щось спробувати. Горішки сподобалося, взяв це. Таня з мамою закрутку робить. Відео на каналі появляється. Так, варять, що тут роблять, сюди. Вам відео 1-2 хвилини закрутки дивиться. Півдня роблять. А півдня роблять тут. Торт достаю з холодильника. Поудзідзя блінчики. Не знав, що торт сьогодні Богородиця. 28 серпня. Такий крутяцький торт. За тортом... Де що мене упав? За тортом кусонька. Во, торт. Великий. Тут пара називається. Хатинка. Потужний торт. Монастирська. Я двома руками не стояла. Він з вишнями. Кремом. А такий торт ми вже багато разів заказуємо, бо ми обично торти по разу, там по два, а цей торт ми вже раз 6 заказували. Любимо його. Зараз. Блінчики Саша тут купив у дзідзя. Не знав, що торт є. Є їм блінчики. Він вже з'їв свої. Саша розбирається з тортом. Опа. Такі класні. Дуже смачний. Їдемо на цвинтар. Сьогодні Богородиця, 28. Таня з мамою робить їсти вдома, а ми їдемо до прабаби. Я їду своє. Баба Марія. Прабаба. На велосипеді тато наперед погнав на своєму. Така доріжка. Тато вибрав по тротуарчику їхати, бо ту доріжку класно зробили. А я по дорозі прилетів. А то їде там, кимо ще б не стукнувся, я повернув сюди. От на своєму велику достає одну свічку, квіти купив Бабі Марії. Я там свій поставив. Такий цвинтар, горб коло нас. Козацька гора. Шурує. Так заросло все, то це місяць не дивився, таке стає. Там тобі пам'ятник. Спочатку до Баби Марії прийшли прабаби. Хризантеми відцвіли. Це є трошки. Бачиш, вони цвітуть від Івана Купала. Да. Ну, ще трошки. Півліта більше вони цвітуть. Ці жоржинки, що сховалися від листочку, так їх багато є. Наші сосисочки, ковбаски. Вже приготовлені. На маленькому вогню сидять. Квіточки. Столик наш. Салат такий. Такий потужний стіл. Там ще маленький додатковий. Там картопля з духовки. Салат. Зараз будемо цей. Заправляти майонезиком. Майонезиком. Відео знімали. Тут вже є настойка. Покажи та настойку. Похвалися. Зробили настойку. Тато зробив собственну настойку. Бутилка 100 гривень. Вийшло. Та бутилка, не то що бутилка настойки, бутилка сама 100 гривень була. Сосиски. Да. 5 років можна настойку робити. І сосисочки такі домашні. Вкуснятіна. Зганяв, купив мальву. Одна мальва дерногами. Коробка. Та, диві, дерногами коробка. Упав з великом в басейн. Я упав. Наїхав на трикутник. Знову упав? Так. Да. Поламав? Робить тут три закрутки. Три закрутки сьогодні робимо. Огірки ці перероблюємо, бо забули сказати, що треба окутувати. Тому ми ще раз маємо знімати рецепт, бо не можна в ютубі виправляти там. Думали редагувати і все. Огірки такі, як бочкові, будемо закривати смаком. Похожі. Три рецепти сьогодні вони роблять. І що ще сьогодні? Я зганяв малю. Гоу! Мама за дубом! Олеся дубу принесла для огірків ще. Да? Да, для огірків. Ого, повно сьогодні закруток. Вже пізна година. Ай, компот золочиська бачка ще. Пізна година. Сьогодні було 30 градусів тепла. Компот золочиська бачка ще будемо робити. Да.
повно все квіти мамині шиї. Ми з мамою тут робили 3 закрутки сьогодні, вже 12-1 ночі. Тут такі я робила з листям дубу, з виноградом листям. Колись мамин дід так робив, Іван. Там багато різного листя. Тут ще такі звичайні огірки, просто з кропом і з селерою. Теж там ще мама трохи в підвал віднесла. Там ще замотали тут вже, цей раз не забули сказати, замотали огірочки з морквочкою по-корейськи. Тут стерилізували. І ще компот золочий сьогодні робили. 3 закрутки. Вже все. Каміння там ще клала мама на банки. Йдемо спати. Цвіркуни на вулиці. Їду в місто на велосипеді. Хочу вам сказати, отакі трикутники ставлять на дорозі. Недавно їхав. Поставили аж тут, на серед дороги. Їхав собі, темно було вечором. Наїхав аж упав. Мальву купляв там на кінці. І упав з мальвою. Наїхав. Одною рукою тримався, віз в руках. Випала, йду в місто купляти собі ці очки нові, заказувати. Вже рік, я не можу добратися до міста, заказати очки собі. Того разу їхав, скажу, де перевернувся зараз. Поламався велосипед, 500 гривень обійшлося. Так виглядає Розма. Завод резиновий, тапочки різні робили. Коли згорів. Того місця є відео на каналі. Ще нічого не робили. Не завалили поки. Ліс везуть на Європу. Без маркировки поїхав ліс на Європу. А ми будемо плавати. Топити нас буде. Піднялися тут, бо це двірний брат рекомендував ту дорогу. А я рекомендував, як підніматися з Калічанки, виходити на Сагайдачного. Там мені краще по Калічанки їхати від Калинівського. Заказав очки я там у аптеці на Боженка, не зняв, було знято трохи. Приїхали сьогодні охотитися, 200 гривень знайшов. Десь 60% лишилося від 200 гривень. Зараз покажу. Хочу поміняти в цьому банку. Там не брали, там не брали. А тут, надіюся, мають взяти. Бо якщо 55%, більше 55% є банкноти, то мають поміняти. Якщо каву брати. Жарі ще такого очередь стоять на цьому. На вулиці очередь. Сьогодні 34 градуси має бути. Нормально. Сонячний удар получить, та паралельно. Така банкнота, ну покажи. 200 гривень. Куска нема. Чи міняють, чи не міняють? Пробуємо. Да. Центральна площа. Коло міської ради. Треба пішов міняти в цей же. В головний банк. Там сказали, не можна. Треба йти заяву писати, що 100, відправляти. В Америку, Пентагон. Провірити, чи не підробка, нічого. Нема. Потім віддадуть, може. Таке діло. Чекаю вже півгодини. На вулиці 34 градуси. Зараз скажу, треба галстук було вдіяти. Він в шортах. А все вже опали 200 гривень. А коло ще банку. Сраний ще банк каже. Не поміняли нічого. До сраки і той банк. Купив їсти на базарі. В пекарні на Фортуні. Куртка з моцарелою. Фукача, спеції, там масліни, помідори, гострий перець, така штучка. І піца. Закрутки. Взяв перчик до цього окремо. І закрутки. Бурячок. Це заправка на зиму, так? Да? Угу. Для борща. Крута, там бурячок, морква, помідори, перчик. Зуховці запікали перець навіть. Так, да, це вчора півдня робили. Там ще одна закрутка навіть. 12-1. Так. Да. У нас на каналі вони виходять регулярно. Закрутки. Мама робить цвітну капусту. Рецепт маленький. Зварити капусту треба. Потім макати в муку, в яйце, такий кляр. І обжарювати. Такі шматочки. Робити, як мама так робить. Чесноку ще не прихила. Ага, ще чесночок. Поперчила, посолила. Ну так, да, це сама собою. Можна ще приправу, як хтось любить.
Це вже таке. Сьогодні 1 вересня. Сьогодні було 31 градус, а на вечір вже звіялося. І стає холодно. До 25 градусів. Таке небо хотів засняти. Так класно, хмари. Сережа накопа дровів, буде палити. Це йому подарили сусіди. Там хмара тисне. Ось такого дерева, маленького, тоненького. Зараз покажу, яке яблуко. Таке яблуко велике. З того дерева тонкого. Що там? Мама буде озвучувати себе. Ні, ні, що? Давай, озвучуй, що? Зараз ти говориш, що у нас є. Кажи, що у нас є їсти. Шашлик? Нас шашлик курячий да. Є. Огірочки з бочки. Малосольні. Малосольні. Зараз знімали трохи вечора їсти. Так, лишили собі баночку теж зробили. Зараз їсти. Тут є банур. Мамаличка просто. Ой, Боже. І тут є квітна капуста, теж зробили. Фукаші. Не так звичайно, як сніданок. Давай, картоплю їмо з духовки. Відкрили фраволіні ще. Тата леє на здоров'я. Давай, фраволіні. Все. От це сьогодні у нас буде 1 вересня. 1 вересня у нас ще мій тато помер теж на 1 вересня. Так що і споминати буде мій тата, і 1 вересня так. А в це є день народження? Муськи день народження. Муськи, батька, день народження і малий. Ціла сім'я має день народження, 5 людей. Один день. Троє тройнят і двоє. Тато і мама, і всі в один день день народження. І як мама зберігала газету? А де, я навіть не знаю. Тут приніс стіл. Що ми йдемо робити? У нас є диня. Перший раз їмо. Не літом, а вже осінь, друге число. Да? Сьогодні зливаю воду. Все, кінець сезону. Такі квіти ще є. Гортензія така велика, як моя рука. Компушки. Купили персики. Будемо робити компот. Там помідори, там ротунда така. Ротунда з медом будемо закривати. У нас є проставолі і з цукром, буде ще з медом. Мама купила ротунду таку, якусь яблук. Яблучну якусь сорт. Може ще на дно петрушечки поставиш? Чи не надо? Горнятко. Немає петрушки. Це наше яблуко з яблуні. Бачите, яке? А то... Стоїш, що народила 20 років. Да, коричневе. Такий пиріг я зробила насипний, дуже смачний, з персиком. Такий слоями йде. Тут манка, мука, там рецепт буде на каналі, може вже є. Тут ми робимо закрутку. Марічка дала згорю рецепт такий, на піст буде дуже класно їсти. Таке жирненьке, з майонезиком пісним. Таке робимо сьогодні. Знову день закруток. Саша миє басейн. Вже сезон закінчили. Ми сьогодні знову робимо закрутки. Сьогодні знову три буде. Дві закрутки і одна заморозка. Два соуса будемо робити. Так багато всього заготовок. Наробили. Тут теж будемо робити соус з слив. Має бути добре дуже. Нам дали провірений рецепт, класний. Будемо пробувати. Я роблю таку страву дуже класну. Тут картопля, перчик, помідорки, такі котлетки в духовці, сливи. Це все в духовці буде запікатися. Приправи, чесничок, трави різні сухі. Така смакота буде. Фольгою зараз буду так закривати. У нас на каналі є рецепти там. Картопля у духовці. А можна ставити будь-що сюди. Що робити? Гриби там різне. Що-небудь. Така картопліка Таня зробила. Соус. Теж рецепт на каналі є. Грузинський? Так. Да. До цієї картопліки такі. З овочами. Курка. Смачне. Миємо баклажанчики. Ще помідори є. Будемо робити зараз закрутки знову. Кожен день майже робимо. Такі жоржини, новий сорт. Там ще є. Самі круті розочки. Ціле літо цвітуть. Одні є, а потім знову. Така жоржинка. І тут багато їх.
Моя любима чайна розочка ще є. Поливаю барбарис, буряни. Вже не чистим, нема коли. Бо знімаємо закрутки. Хто редактує, той знімає. Мама головні ролі. 6.30. Я стартую в нову велоподорож. На Банчини спочатку їду. Велосипед. Ранок. Світає. Річка Прут, Калинівський ринок. Кофту спортивну вдів. І жилетку. Шортики. Пляжні. Поворот на об'їзну. На кінці Руської. Нарешті вже виїхав на дорогу. Через об'їзну їду. Ненавижу місто їхати. А по дорозі супер. Наярювати собі. Там сонечко. Табличка на Сучаву, 70-80 кілометрів. А я тут думаю, що то щось не то. На об'їзну виїхав. І оказалося, що не поїхав тим маршрутом. Сохранив на телефон наступний маршрут. Замість 75 кілометрів оказалося більше 100. Довіряй Google. Пив шаурму на базарі, на Фортуні. Появилася нова. Там хавчиків появилося, не знаю, скільки буду жити. Хоч раз попробую, думаю. Мама купила бус крутий, такий плотненький. Кока-кола до цього. Вчора робили знову закрутки. Кожен день робили закрутки. Кожен день в них закрутки, закрутки, закрутки. У мене вже в голові це, як тепер доволі. Сили закрутки, щоб снятися вони мені. Перетерпите закрутки, будуть потім якісь подорожі, таке все різно зимою. Якісь приколи різні. Дис... То може хтось є мене на закрутки на каналі, да. То я. Все. На другий рік чекати. 17 вересня. Такі розочки. Посадили нові кущі, такі маленькі. Це що ми її... Якийсь єбіскус. І ще щось там є. Єбіскус. Єбіскус. Щось так на базарі читає. Є віскус, якісь плані, слова скажуть, що ви говорите. Тут розові такі ці, жовті. Перший раз чуєш, так сказав. Чайна розочка. Сьогодні передають витрюган великий. Киртиця, яка зробить нам нори. Киртиця? Треба її заглушити. Перетріло. Жоржини. Тато останній робить томатний сок. Супер спосіб. Тато тримає шупур в йорд. Шурпує. Не краще бабе. Баба шуперчор каже. Така технологія, помідори. Так багато помідор. Нам сестра купила по 5 гривень, це суперові помідори. На гуртовому ринку. Овочі. По 5 гривень кілограм? Так. Ого, це дешево. На 2020 рік. Таня з мамою зробили пельмені, наліпили. З домашнім фаршем. Понятно. Салат. Нова вже м'яска, вже не оранжева. Салат. Яке сьогодні число? 19. Вересня. У нас які серветки вже. Михайлове чудо. Михайлове чудо. Я колись упала на це свято, два вареника лишили в спориці. З варениками йшли. Заказали торт на 21 вересня, майке свято, Друга Богородиця, в Лілі, нам торти пече, які не закажемо, які пече. Тепер приложила торт капучино з горішками, такий великий торт, класний. Завтра їду у подорож, торт буду їсти на обід. Ото на завтра. Цей торт. Нарешті готуємо казану. М'ясо з картоплею. Так казан поставили. Бо нема цієї. За що чіпляти, так буде краще. Нам було вже, як той
Mm-hmm. Наш хавчик вийшов такий. Трошки пережарили. Великий вогонь потім в кінці був. Перший раз робили, що? Нормально, де першого разу? Що пережарили? Нормально? Пригоріло трохи. А, то пригорів, то може олії більше, ще щось. Ні, вогонь тиснув, ще є жар, що можна ще шашлик два зробити. Да, ресторан би ще цілу сутку шашлики тут робили. Мама заморозила так багато персів. Покажи скільки, не можу навіть підняти. Це ціла полка у нас в морозилці, там ще може додатково будуть. Ми дуже любимо начинений перець. На піст їмо, так начиняємо. Дуже класно такий спосіб. Мама на канал знімала відео, як заморожувати, як потім готувати з нього. Да. Багато, так класно, тут закрутка. Така. Зелений помідор ми ще салат такий зробили. Зараз буду фотографувати, робити цей картинку на відео. Варення там ще готуємо. Неудачний рецепт. Будемо завтра знімати інший спосіб. Ми зараз будемо закривати компот з винограду такого, білого. Мамина подружка дала, Свята з Мамаївців. Дякую їй, такого тона винограду. Це пів винограду нашого би було. Трьохлітрові баночки я приготували. Може бути. Це буде, да. Мама переживала, що буде пуста повна. Це їй дякую за, і теж за рецепт дякую. Колись вона мені робили з такого винограду. Вона нам дала раз колись виноград. І ми зробили саме вкуснятина, було вкуснятини, компот. Вони роблять дарунчики. Це фірмові мої, потім покажу рецепт. Фірмові бутики зробила. З чорного хліба, а, масло. Це ще багато, дуже добрий. І сир голландський мій будеш, ні? А, сир поставити, так? Да? А ти що не робиш? Я до покладу. Забула? Ага. Давно не робиш. Цукор мама складає так. Бан. Мені це мама що зробила. Я покажу свій. Цукор мамі складає так. Покажи, сьогодні 30 вересня, свято Святої Трійці. Віри, надіжди, любові. Мамі купили, тато купив такі пірожина. Квіти зараз покажу, які. Мама Вероніка, але всі говорять, сюди на неї Віра. 99% людей. Навіть мама говорила на неї Віра. Вірка. У паспорті Вероніка. Так що святкуємо ми Віри. І такі квіточки вже знімаю на другий день. Мамі подарили. Такий букетик. Квіточка. Жоржина. Такі великі стали, всі квіти нас великі, у два рази збільшилися. Дощі були, 2-3 дня. Місяць, 2 місяці не було і почалися дощі. Така порція вечір. І нас Фільм сьогодні. Газу нема 2 дня зараз, не буде, до завтра. Пару грилі робили картоплю 2 години. Перше це жовтня і ми їмо паску з паски ще. Заморожена, свіженька. М'ягенька, свіжа, краще, ніж батон хліб через пару годин. Як свіжий купляєте. Приїхав на Укрпошту. Така пошта. Укрпошта. О, сервіс. В Захолустці, міста Чернівців. Взяв книжку, розпакую, покажу, яка. Для моїх подорожів купив книжку, заказав. На Укрпошту була безплатна доставка, заказав. Такі гарні гамбургери. Купив з курячим м'ясом, з сиром. Дядьки домашні. Коло м'ясного, напроти тонка маленька будочка є. Перший раз попробувати, взяв щось там, тости були, ще щось. Голодний пес, думаю, треба щось купити. 3 дня вже газу нема у нас. Газу нема, ти думав купити таке щось. Можна дозволити собі. Кавка традиційна, так. Їмо бомбер, імбір. Почали їсти. Це мама купила ще чуть більший, був 13 гривень. Того року. За цей кусочок. За цей кусочок того року у Києві треба було віддати, може, 500 гривень, а тепер 13 гривень. Мама 30-40 давала. Я купив такий пайок маленький, кровасанчики шоколадом нові. Такі, 11 гривень кровасан такий, 2020 рік, осінь. Та, що тут далі є? Опа, пайок. Такі вафельки укусні. Це з собою буду в дорогу брати половину, більшість. Так, це більше з собою в дорогу. Далі. Ця шоколадка попробувати взяв в дорогу. З горіхами буде тримати мене. Ця штучка вкусна. Макота. Ні, взяв дві. І снікерс. Наподобі снікерса. Копія. Але не снікерс. Вкуснятина теж. Так, що там ще є? Що стане кимнути? Ага.
батончик мамі. Один. Так, ще достаємо. А, це така шоколад. Це вкуснятіння. Будьте бачити в магазині, купити. 6 гривень на стоїть. І мамі такий навіть батончик купив з ромом. Може, я з'їм. Так, все. І квіточка. Ані купив один кіндер. Ми їх збираємо, коли збирали колекцію, але більшість купляли через сайт. Зразу всі. Майже тисячу, може більше, 1000 кіндерів таких різних, колекційних їм на цієї фірми. Більшість купляли через сайт, зразу колекції. Більше нас було. Да. Більше було, але багато було. Були малі, мама купляла. З дійства багато кіндерів було. Такий кіндер, зараз подивимо, що тут є. 23 гривні відвалив. Раз у рік купили. Ми купили собі електроплитку. Тато купив. Взяв яку, не знати яку, дорогу. Українську якусь. Крутиш там, не знати скільки градусів. Газу вже 5 днів нема. Мама купила перців перед тим. Тепер жари тут. 2 мішка перцю було. 2 мішка перцю цілих, великих. Купила, а й то газ виключили. Вже 3 дні нема. І вже поспортиться. Ми вже на плитки такі робимо. Будемо мати плитку. Пригодиться. Таня робив картоплю. Горошком. Горошок такий. З зажаркою сметанка, смокота. Там супри овочі. Горох молодийший. Приїм чайничку, лякали. Купив гарячий шоколад. Раз у рік попити. Бо самосік купив з бананом. Десь витичі юшечка. А як його розріжу? На виступ піднялося. Ага, тут такий банан з бананом. Цілий банан, такі штучки. Випічка така. Такий путівник прийшов з Чернівецької області. Показує, що тут є таке. Я думав, книжка ціла. А то така штука прийшла. Карта Чернівецької області. Треба дивитися під мікроскоп. І тут різні ці пункти. Різні церкви. То це все. Пару штук. Що в обичному інтернеті є. Це за 26 гривень прийшло з інтернету. Тільки під міською радою має безплатно кожному даватися. Подорожуйте Чернівцями.